закрывается, даже если кров попадає, то вона не піддається. Ветклініка у Шаровечці отримала новий одяг для персоналу та накриття для операційного поля. Матеріали презентували представники благодійного фонду «Карітас» з Голландії. Форма для операції одноразова. За кордоном не існує багаторазовий, там навіть інструментарій одноразовий. А от такий матеріал, як оці от накидки, це многоразовий. Матеріал, щоб закривати операційне поле, многоразовий. От я вже говорив, воно продезінфікується, простирається, обробиться спеціальними дезрощинами і може використовувати ще раз. У ветклініці вже порахували. Перев'язочних матеріалів вистачить на 50 собак і на 30 котів для різних видів оперативних втручань і для стерилізації. Голландці-благодійники приїздять в Україну вже 25 років поспіль. Раніше допомагали обладнанням, ліжками, простирадлами для звичайних лікарень. Тепер же взялися за ветклініки. In Holland you have У Голландії медична допомога для тварин така ж, як для людей. Я думаю, тут медицина для людей погана, а для тварин теж не дуже хороша. Коли повернуся в Голландію, я попрошу допомогти цій клініці з матеріалом. Голландські перев'язочні матеріали використовуватимуть у першу чергу для тварин малозабезпечених господарів, котрі не здатні заплатити за це з власної кишені. Вже у найближчі місяці у клініці сподіваються отримати також ехограф, рентгенапарат та біохімічний аналізатор. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.